У Тячеві відбулася зустріч презентації книг на патріотичну тематику за участі політолога, експерта з питань гібридної інформаційної війни, донеччанина Станіслава Федорчука та публіциста, директора Української видавничої справи Ярослава Ілляша з Києва. Завітали до Тячева з метою поспілкуватися насамперед з місцевими активістами, з представниками влади, з представниками місцевих бібліотек і, власне, продемонструвати нові книги, які були видані останнім часом, які презентувалися на останньому форумі видавців. Презентували книги про волю і характер, які надихали сучасних борців воювати за свободу та соборність України, зокрема, мова про збірку новел «Відплата» українського письменника Леоніда Мосенза, військового та учасника розбудови державності Карпатської України. Крім того, презентовані нещодавно перевидена праця ідеолога українського націоналізму Дмитра Донцова «Патріотизм», «Подебратський полк армії УНР», кількох авторів та збірка статей, декілька слів про національні характери публіциста Ярослава Ілляша. Коротко дуже представили середовище. Це є Подебратський полк, це є біографії старшин Української Народної Республіки, які на запрошення чехословацького президента Томаша Масарика продовжили навчатися, отримали, по суті, повноцінну європейську освіту в Подебратській господарській академії. І, що найцікавіше, більша частина з них повернулася до Закарпаття, стали народними вчителями. Збірка статей, які здебільшого протягом минулих років застосовувалися на вишкільних патріотичних таборах громадської організації «Молодіжно-націоналістичний конгрес». Здебільшого тут статті стосуються національно-визвольної боротьби різних народів світу. У працях автори розкривають та культивують людські чесноти, величі духу, національної гідності та патріотизм. Говорили про сучасний партизанський рух на Донбасі, також чому виникає сепаратизм і чого чекати після деокупації Донецька та Луганська. Наслідком сепаратизму, який ми маємо зараз на Донеччині, це війна гібридно-повноцінна, яка плавно переходить з гібридної повноцінну. Щоб він розказав, що дуже багато міфів в Закарпатті є, що от Донеччина, самі жителі Донеччини не воюють, не хочуть захищати Україну від агресора в особі Російської Федерації. То Станіслав розказав конкретно про сепаратизм. Йшла мова й про 80-річчя Карпатської України. Наразі триває робота над новим проектом перевиданням книги Антіна Кущенського «Закарпаття в боротьбі». І це унікальне рідкісне видання, яке вийшло в Буенос-Айресі в Аргентині в 1981 році, накладом тільки 750 примірників. Тобто ми зараз працюємо над вдосконаленням змістовним і редагуванням цієї книги. Тут надзвичайно цікаві спогади, живі, без купюр, людини, яка була учасником визвольних змагань, була підполковником армії Української Народної Республіки. Безпосередньо учасника цих карпатських подій, який жив більше десятка років на Закарпатті, починаючи від Заріччя Віршавського району і закінчуючи на Рахівщині у місті Білин і Ясіня. Ця книжка буде відновлюватися, тобто я думаю, що до ювілею книжка буде роздрукована і максимально поширена у бібліотеках Закарпатської області. Щодо решти презентованих книг, то багато з них в кінці зустрічі подарували місцевим бібліотекам та закладам освіти.